Кстати, вот нынешнее положение Беларуси, это, мне кажется, еще должно больше отрезвить европейских политиков, потому что это вот просто уже русские подходят, ну, уже к Польше, ну, там уже близко, все уже совсем близко. И Дания, и Германия близко, и Скандинавия близко. А насколько Запад это осознает вообще, эту угрозу? Я думаю, ви знаєте, не до кінця. Вони живуть в такій, ну, є такий збитий вираз в теплій ванні, якби не відчувають цієї небезпеки. Але я б доносив їм одну важливу інформацію, один важливий меседж. Якщо Україна буде колонізована Росією в військовий спосіб, політичний, економічний. Ну, як Білорусь. От, наприклад. Як Білорусь. Росія буде використовувати весь потенціал України проти Заходу. А потрібно, щоб було навпаки. Україна повинна бути складова частина Європи. Так само, як зараз використовується Крим, ну, проти України, я Кстати, так сказав. дуже доречний приклад. Да. Територія, промисловість, інфраструктура. Люди, зрештою, призивають молодих людей, які не хочуть, може, служити в цій російській армії. Тим більше їм обіцяли, що в Україні ж не було призову, бо була контрактна армія на той період, коли всі думали, можливо, що так і залишиться. Їх забирають в російську армію. Вони, можливо, не хочуть там служити. Але десь служать там, може, навіть не на Донбасі, в Сибіру, там, хай може, і в Сирії. будь-де. Може, і в Сирії. Але вони таким чином заміщають людський потенціал, який вивільняється, там, скажімо, для війни на Донбасі. Тому це, от, власне, так діє Росія.